Якраз до першого осіннього дощу практично встигли завершити ремонт покрівлі на ДНЗ в селі Біловарці. Садочок, побудований у 1984 році, жодного разу капітально не ремонтувався. Дах під час опадів протікав, працівники змушені підставляти різні ємності, але волога не сприяла комфортним умовам перебування понад 40 дітей закладу. Велика проблема у нас – це, щоб треба було перекрити дах. Але дуже короткий термін і з допомогою сільського голови це питання вже вирішено. Сільський голова каже, у місцевому бюджеті грошей на ремонт покрівлі садочку не вистачало. Населений пункт дотаційний. Тому звернулися за допомогою до народного депутата Василя Петьовки. За сприянням народного депутата Верховної Ради України Василя Васильовича Петьовки нам було виділено коштів із державного бюджету, частину із місцевого бюджету, і ми освоїли на даний час 190 тисяч гривень. Зробили поточний ремонт садочку. Дофінансували ремонт даху із районного бюджету. 200 тисяч на ремонт покрівлі, це дитячий садок Біловарці. Наразі відремонтували лише частину даху, де найбільше протікало. З відновленням другої теж обіцяли допомогти народні обранці, але вже наступного року.